Голівудська актриса Джейн Фонда, яка нещодавно вийшла на подіуми у Парижі, повернулась також і на обкладинки журналів. Причому зовсім без ретуші. Так, актриса стала героїною листопадового випуску журналу «Town & Country». Катя Осадча стане членом журі у новому шоу «Модель XL». У зв'язку з цим ведуча поділилась архівними фото з часів своєї модельної кар'єри, розповівши про непростий період життя, коли вона залишилась зовсім одна в чужій країні. Клаудія Шифер з'явилась на прем'єрі кінострічки свого чоловіка в наряді з поганим поєднанням. Як повідомили Telegram Pro з посиланням на експерта моди, окремі елементи одягу виглядають стильно, але при об'єднанні все кардинально змінюється. Дочка музиканта Лені Кравіца Зої Кравіц поділилась першими знімками рекламної кампанії французького бренду Saint-Laurent за її участю. У своєму інстаграм дівчина опублікувала чорно-білі фото в одязі весняно-літньої колекції. Нагадаємо, що ця юна леді долучилась до бренду ще влітку. Модний будинок запропонував співпрацю в якості б'юті-амбасадора, тобто особи, яка є обличчям бренду.